Всім привіт! Я зараз знаходжусь в місті, про яке я дізнався тільки 2 неділі тому. А саме 2 неділі тому я знав, що буквально в метрах 800, десь кілометр максимум від мого будинку, є сад. Сад, який я приїхав, подивився, він мене трішки вразив. Я дуже задоволений. І один мінус, що сад старий і він недоглянутий, його ніхто не доглядає. І він такий, бачите, от зарослий. От там от яблуня. Це все чагарники, якісь кущі. Ось яблуня. Старі яблуні. Інших якихось ні груш, ні черешень, нічого не бачу, тільки яблуні. Яблуні ось такі недоглянуті, багато сухих гілок. Все заросле чагарником. Ось мій велосипед, на якому я приїхав. Я зараз хочу зробити таку відеоекскурсію вам по цьому саду. Ось тут ще, зверну увагу, є дерево, яке схоже дуже на обліпіху, але я, можливо, помиляюсь, можливо. Ну, одним словом, їду далі, буду показувати такі місця. Це самі крайні яблуні, самі крайні дерева цього саду. Ось там дорога на Київ і на Львів. А оця об'їзна дорога, по якій я далі направляюсь. А от звідти я приїхав, їду далі. Ось така нехожена дорога. Не їжджена, я б сказав би. Я зараз направляюсь десь в центр садка. Зупинився, щоб показати, що яблуні взагалі вже відцвіли. Напевно, будуть якісь плоди. Що за сорт, я не знаю. Зимові, літні яблука, осінні. Важко сказати, але в черговий раз скажу, що дерева недоглянуті. Бачите, такі гілки вкриті мохами якимись, червоні, прямо як мертва деревина. Ось такі от речі. Шкода, шкода, що сад пропадає. Якби я жив десь тут поряд, я б взяв би шефство над якоюсь площею садка і приводив би його до належного вигляду. Ну, їду далі. Наштовхнувся, їхав по бабіч дороги. Хтось зробив собі город. Не знаю, що тут посіяли. Навіть, по-моєму, є вже рядки, всходи. А можливо, це картопля більш за все. Ага, да, картоплю. Це люди посадили картоплю. Ну, а чому має пустувати земля? Хтось взяв на себе відповідальність, затратив час, гроші, зробив собі города. Тим більше тут дерев ніяких немає, така просіка. Ну а от далі буяє трава ось така. Правильно, небезпечно залишати картоплю, її можуть вночі не дуже хороші люди викопати. Ну а хто має бажання, як то кажеш, гріх не скористатися великою територією, щоб не завести собі корову. Причому вона тут не одна, це одна корова, там друга лежить, а ось спасеться там третя. Я вже ближче не буду підходити, щоб їх не турбувати. Класно. Знав цей сад, виявляється, і пожежі.